Запросити на цю сцену бійця добровольчого українського корпусу, кіборга з аеропорту, командира, польового командира Друга Богему. Перше, знову ж таки, дякую безбашеному і ненормальному Льоні Кантору. Реально, ви собі не уявляєте, особливий епізод ви бачили, коли ми повели відбивати новий термінал. Ніхто більше не побіг, я вперед, Льоня за мною з камерою. Всі стояли в дверях до останнього, якби чекали, а може таки не доведеться бігти. Нічого, а Льоня абсолютно ненормальна, якби з камерою маленькою знімає. Ага, класно, я зловив кадр, супер, це буде круто, я кажу, ти дебіл. Ну, серйозно, абсолютно відсутнє відчуття, якийсь інстинкт самозбереження. Це буде крутий кадр. Ще був надзвичайно крутий епізод, коли рвалось бика, на жаль, згоріли танкісти, які закрилися в танку. Повністю там накрило градами, воно все рвалось. Ми чекали, скільки нас було там, 5 чи 7 чоловік в новому терміналі, поки висадиться 95-ка десантура. Вони серед ночі бігли через літну смугу, тому що ближче їх не довезли, десь пів кілометра. Льоня в цей час знімав на камеру, як рветься ПК. І тут раптом з тої сторони з літньої смуги забігає десантура. А не зрозуміло, хто це. От, тоді Льоня, коли повернувся, сказав, я думав, всім уже жопа.